Добрий день. Перш за все, я хотів би вибачитись. Вибачитись перед мешканцями Сторожинця і Хотина, де у нас сьогодні були заплановані зустрічі. І в зв'язку з вчорашніми і нічними подіями в Одесі, ми вимушені були змінити графік і сьогодні вночі вилетіти в Одесу. І можу сказати, перше враження – Одеса сьогодні поглинута в траур, як і Україна, бо ніколи з часів катастрофи адмірала Нахімова Одеса одночасно не втрачала стільки життів. Безумовно, більшість в Одесі покладає відповідальність на те, що трапилося на провокаторів, які були організовані російськими спецслужбами, які йшли на чолі колони проросійських активістів, які перше почали кидати світлошумові гранати, каміння та інше. І коли це вже не спрацювало, в бік українських прихильників пролунали перші автоматні черги. Сьогодні, за даними Служби безпеки України, ситуацію в Одесі фінансувала колишня родина президента і джерела з боку Арбузова і Клименка. Ці фінансові потоки, ми вимагаємо, негайно мають бути перекриті. Я особисто спілкувався з жінкою, уявіть собі, вона була просто в цьому будинку профспілок. Що вам з дитиною там було шукати? Можете ви мені пояснити? Ви там були з дитиною. Ну, роботи нема. 500 гривень мені, 200 дитині за добу. Де я ще це зароблю? І вона це абсолютно спокійно каже. І ті, вона називає ті, хто роздавав ці гроші. Хотіли зустрітися в другому турі. Тільки не кажіть, що туру другого не буде. Дякую. Увага. Другого туру не буде. Спасибі. Не буде другого туру, не тому що так хоче Порошенко. Тому що я роблю висновки, що другий тур хоче Путін. Що другий тур або зриву виборів хочуть українські вороги. А якщо українські демократичні сили об'єднаються, так само, як вони об'єдналися під час Майдану, бо якщо б тоді не об'єдналися, не було б революції. У нас є, на жаль, приклади з української історії. Згадайте 18 рік минулого століття. Коли Українська Народна Республіка, замість того, щоб йти і боронити країну від червоних, від Муравйова, від большевиків, почали сваритися і організовувати між собою другий тур. України не було. Ви можете спрогнозувати, як далі відбуватися? Україна буде єдиною. Вибори президента відбудуться 25 травня. Україна нарешті почне розмовляти з терористами тою мовою, яку вони розуміють. Вони не розуміють. Два місяці довели українську мову. Російську вони також не розуміють. Вони розуміють мову сили. І тоді, коли влада буде діяти рішуче, вони розповзуться. Коли вони розповзлись, немає сьогодні народу, який їх підтримує. Крапка. Скажіть, будь ласка, кого підтримуєте із претендентів на посаду міського голови Чернівців? Слухайте, я думаю, що чернівцям дуже пощастило. Вони мають достатньо достойних людей. І... А мені ні, бо я не живу в Чернівцях і не голосую. То я думаю, що чернівчані самі розберуться. А може ви маєте свої ідеї, як би мала би розвиватися наша область? Маю. Маю. Слухайте, Чернівці – це є унікальний зразок гарного співіснування багатьох етнічних культур. Ну подивіться, як це гарно облаштовано. Чернівці мають унікальний туристичний потенціал. Унікальний. Сама маленька область України сьогодні здатна продемонструвати і розвинути унікальний туристичний потенціал. Ми можемо створити унікальні умови для розвитку інвестиційного клімату. Для того, щоб просто використати це. Що для цього потрібно? Угода про асоціацію, відсутність кордонів. Для цього потрібен безвізовий режим, для того, щоб вільно пересуватися. Для цього потрібен гарний інвестиційний клімат і ключове – відсутність корупції, які поки що Господь не дав Україні пожити в умовах відсутності корупції. І, на жаль, треба почекати до 25 травня. Але одразу ж після цього люди мають відчути. Слухайте, змінилося. Ми більше не маємо платити хабарі, ми маємо абсолютно прозору владу. Влада, яка наближена, демократична і чує господарів.
Я впевнений, що в Чернівцях є фантастичний, в Буковині фантастичний потенціал. Бо по сусідству люди живуть просто краще. Референдум 11-го в Донецьку буде він чи не буде? Не буде. То про який референдум ми кажемо? Ну, друзі, от не було референдуму в Криму. От я поїхав не тому, щоб донести якісь там повідомлення, хоча я, в мене був пакет пропозицій для кримчан. І закон про особливий статус Севастополя, і значне розширення автономії Крима, і включення представників Верховної Ради Криму в Конституційну комісію, і все таке інше. Не було з ким говорити, бо я приїхав в Верховну Раду, я позвонив Константінову, я позвонив членам президії. Він каже, да-да-да, Петро Олексійович, ну десь там за містом, ми в кущах там з вами проведемо переговори. Ні, я буду з вами вести переговори в будинку кримського парламенту. Тому що саме зараз, як ви стверджуєте, там проходить голосування. Я хочу його бачити, але я стверджую, жодного з вас там немає. Голосування по оголошенню референдуму фейкове. Як сам референдум фейковий. Ніякого волевиявлення громадян там не було. А зараз люди в Криму за голову хапаються. Що ж ми наробили? Зарплати хоч трошки там вони піднялися на 5%, а ціни в два рази дорожчі. А води нема, а електричності нема, а нікуди ти не поїдеш. Туристів нема, сезон провалений. Бо в край, який є захопленою і окупованою територією України, ніхто не поїде. І люди значно протверізіли. І так само 11-го. Покажіть мені хоч одного, зараз хто говорить про референдум. Одна людина. Повністю божевільний, самопризначений міський голова Слов'янська, Пономарьов. Божевільна людина. Вона сьогодні приймає рішення, кого розстрілювати, кого ні. Вона на сьогоднішній день звертається до людей, до жінок, щоб вони виходили і ставали живим щитом, щоб вони його божевільного захищали. І з цього ж приводу він збирається проводити референдум. Ціна референдуму божевільної людини абсолютно зрозуміла. Тим більше, що і в Одесі мене сьогодні питали про референдум. Що ви хочете? Ви хочете референдуму? Да. Що ви хочете винести на референдум? Федералізацію. А навіщо вам федералізація? Вам сильна влада в Україні потрібна? Так. Але ми хотімо, щоб вона була. Децентралізація вас влаштує? Так. Так ми її даємо. Навіщо вам референдум? Ми ж просто не знали. Ну тоді не треба. Бо люди, коли мусується тема референдуму, вона просто абсолютно жорстко не розуміє питання, які вони навіть будуть планувати виносити туди. Без папірця ніхто не... Ідіть сюди, ви замість мене поговорите. Бо ви одночасно зі мною говорите. Що ви кажете? Ні, ніякого референдуму. Ще раз, ну, почекайте. Ніякого референдуму з правовими наслідками немає і бути не може. Я вам скажу, що можливо розгляд опросу або опитування, яке не має юридичних наслідків, це лише одне. Донбас, якщо ви хочете прийти і сказати на виборах, що у вас є думка з цих питань, які ви вважаєте за необхідне, прошу. Ми не виключаємо. Я особисто не підтримую технологію опитувань. Но якщо хтось вважає, що це буде там ефективним механізмом, жодних правових наслідків це мати не буде.